Київську дитячу лікарню номер 7 не чіпатимуть. Таке рішення ухвалили в КМДА після протестів батьків маленьких пацієнтів. Вони вийшли під стіни мерії через повідомлення на сайті міської адміністрації, що лікарню реорганізують, а нефрологічне відділення закриють. Люди кажуть, в Україні це єдиний заклад, де лікують дітей з рідкісними захворюваннями нирок. У мерії вирішили проєкт про реорганізацію відкликати. Нова робоча група спільно з громадськістю мають знайти компромісне рішення. Даний проєкт рішення призупиняє погодження і створюється робоча група, яка буде напрацьовувати структуру закладу і штатні посади. Для того, щоб всі люди розуміли, що не планувалося і не планується жодних скорочень штатних одиниць чи відділів, і що все буде працювати так, як і працювало.